сільськогосподарської техніки та інших ресурсів для ведення агровиробництва в Україні. Її спеціалісти не просто реалізовують продукцію, а й знайомлять хліборобів із новинками в технологіях. Наприклад, агротест «Драйв», який проводиться кожного року, збирає сотні аграріїв. Ось і 15 серпня такий день поля прийшов на одному з полів Іллінецького державного аграрного коледжу. Майже половина занять в цьому навчальному закладі практичні, і наявність сучасної техніки – основа підготовки витребуваного на ринку праці фахівця. Це є база практики і для студентів, підвищення кваліфікації для викладачів, ну і, звичайно, для наших вчорашніх випускників, а сьогодні це спеціалісти, які працюють у різних сільськогосподарських формуваннях і Іллінецького, і інших районів, і не тільки Вінницької області, а за її межами, вони мають можливість приїздити до нас. Агроресурс з нами співпрацює вже багато років. Ми маємо можливості купувати техніку по лізингу в агроресурсі. За останні 5-6 років ми придбали понад 5 чи 6 одиниць новітньої техніки, яка сьогодні, до речі, буде демонструватися тут в посівах. Я повинен подякувати агроресурсу, особливо Михайлу Івановичу, за те, що він надає нам таку можливість і купувати техніку, і, звичайно ж, проводити ось такі мероприємства, які є сьогодні. Організатори зустрічають гостей, а машини та агрегати шикуються в ряд. На виставковому майданчику разом техніка і українського, і закордонного виробництва. У нас є повний перелік сільськогосподарської техніки, яка потрібна для поля українського виробництва, і в нас є техніка іноземного виробництва, також абсолютно вся, яка потрібна для поля. Тобто господарство само розраховує на свої кошти, які в нього є, і може вибрати будь-яку техніку, чи того, чи іншого виробника. Ми стараємося завозити і продавати якісну техніку. Перша техніка, чим її продавати, у нас є базові господарства у наших власників, де ця техніка проганяється, вона відпрацьовується певний період. Вся техніка перепровірена, так сказати, на полях, в роботі, а потім вона йде вже під реалізацію. Трактори всі марки New Holland, тільки різної потужності – 110 кінських сил, 240 і 410. Переваги мають в тому, що стоять надійні, потужні економічні двигуни, з своїми задачами справляються прекрасно як в роботі в полі, так і при транспортних роботах. Гарно себе показують на економії палива серед їхніх конкурентів. Попит на такі трактори є. Найбільше користуються трактори класом потужності 240 кінських сил, це середнього класу. Так як він йде на заміну трактора ХТЗ, можна так сказати. До нього можна вчепити всі агрегати, які були раніше в господарствах під трактора ХТЗ, і вони до цього трактора підходять. Комбайни також бренду New Holland. Вони працюють із жатками різних типів. Запатентована система трьохбарабанна і обмолот, тобто барабан, отбойний бітер і сепаратор. Комбайни зарекомендували себе тим, що економічні, системою обмолота і найнижчою ціною на ринку, можна так сказати. За рахунок даної системи, трьохбарабанної системи обмолоту, найменші втрати зерна, найкращий обмолот, чисте зерно. Із 2007 року техніка New Holland відома аграріям, і попит на неї росте, як і на оприскувачі Технома. Самоходний має великий кліренс 1,80 м, має хорошу ширину колії, оприскувач на пневматичних подушках, що забезпечує плавність ходу оприскувача в полі. Також даний оприскувач має крабовий хід і має привід на колеса на всі чотири колеса. Тобто при розворотах, при поворотах робить тільки дві колії після себе. Це велика перевага перед тим, що перед конкурентами, що не толочить, не робить дві колії, а робить всього одну колію. І розвертається практично на місці. Причіпний оприскувач Technoma Galaxy має штангу 28 метрів ширину захвату. Також на пневматичні підвісті. На оприскувачі встановлений потужний мембранно-поршневий насос, який дозволяє здійснювати свої роботи при присканні в вітряну погоду. Вітер може сягати до 12 метрів на секунду. На ньому стоять керамічні форсунки, які пробивають вітер без проблем. Вінницьке представництво компанії «Агроресурс» уже понад 12 років надає своїм партнерам послуги на високому рівні. Це перше було представництво, яке організувала наша компанія. Ми в даний час маємо дуже багато поширену сітку своїх клієнтів. Є господарства, які практично майже всю техніку
закупляють у нас, ми дорожимо цими господарствами. Наша компанія, крім продажі сільськогосподарської техніки, надає сервісні послуги, це гарантійне сервісне обслуговування, це післягарантійне сервісне обслуговування, це ремонт техніки, це навчання, перекваліфікація інженерних і агрономічних кадрів. Багато цінної інформації озвучили спеціалісти агроресурса учасникам агротест-драйву про кожну машину і про кожен агрегат, які представлялися в рамках заходу. Але господарники вже знають про них немало із власного досвіду. Купили ми цього року весною два New Holland 60-90. До них купили знаряддя сівалку Green Plain 6-метрову і дві сівалки Гаспарду Румуна на посів кукурудзи соняшнику. Брали ми це все в агроресурсі, ми з ними співпрацюємо дуже чудово. Я мав час, під'їхав, сів з хлопчиною, своїм механізатором в трактор, я залюбки з ним півгодини поїздив. Кажу, йдем перекуримо, каже, ні, не хочу, мені тут приємно, прохладно, гарно, уютно, комфортно, пилі немає. Тобто люди сьогодні задоволені новою технікою. Агроресурс іде на зустріч всім виробникам, вони і з відстрочкою платежів йдуть. І я думаю, що любому сьогодні поважаючому себе господарю треба подумати про все-таки про нову техніку, бо це завтрашній день. З цією компанією працюємо вже роки. Михайло Іванович – прекрасна дуже людина, це щира дійсно людина, яка завжди прийде на виручку, навіть в плані якоїсь, якщо не вистачає якоїсь копійки до розстрочку. Ми взяли в них такий комбайн, торік осінь взяли, працює нормально, зарекомендував себе отлично. На сьогодні думаємо взяти сівалку, ну ще про камінь придивляюся, а так виставка, подивіться, прекрасна, народ задоволений. Партнери агроресурса – від фермерів, які мають небагато землі, до агрохолдингів. Адже компанія має надзвичайно широкий перелік машин і агрегатів, і кожне господарство може зробити для себе оптимальний вибір. Наша компанія співпрацює з усіма заводами України, які випускають сільськогосподарську техніку. Наша компанія є ділером цих заводів. Наша ж компанія є і ділерами заводів виробників іноземної техніки. Це і CNH, це і Технома, це Гаспардо, це Кун Франція, Лемкен Німеччини і багато інших. Кульмінацією агротест-драйву була демонстрація техніки в роботі. Серед неї та, що належить Іллінецькому аграрному коледжу та господарствам Іллінецького району. Вся техніка, яка в нас є, у нас прибрана в агроресурсі. Що саме купували? Що у вас є? У нас є плуг Кунг 5+1, який ми вже недавно придбали. У нас є цей Красилівський АКПН, ми в них придбали. Оприскувач ми в них придбали. Гаспардо сівалку ми в них придбали. Ну, практично вся техніка у нас агроресурсу. А чому тільки агроресурс? Ну, наш партнер, який нас ніколи не підводив і все нам допомагає всьому. Весь комплекс робіт, що проводяться в полі, продемонстрували під час агротест-драйву. Від підготовки ґрунту і посіву до оприскування різними агрегатами та збирання соломи. Аграрії захоплено спостерігали за дійством, яке не зупинялось ні на мить. Микола Пивовар приїхав із сином та внуком. День поля серйозний, бачимо нова техніка. Заінтересовано, з агроресурсом працюємо не перший рік, так що думаю, що буде співпраця продовжуватися. В якому тракторі ти був? Ти запам'ятав? Скажи, в полі буваєш? New Holland. А буваєш дідусем в полі? Так. Яка в тебе техніка в полі працює? Комбайн, оприскувач. Приємно бути на цьому семінарі, побачити нову техніку, поділитися новими враженнями. Ну, цікаво тут. Ми багато техніки купуємо в них. Такої, як трактори, комбайни, плуги, ну і в принципі все, що потрібно. В минулому році навіть там протравні машини купили, ну все, що потрібно, все купуємо в них. Це є досить серйозна компанія, вона відповідає за якість продукції, вона дає гарантію, вона, можна сказати, якимось чином і кредитує підприємства, тобто оплату може зробити декількома платежами. Інтерес викликала і іноземна техніка, і вітчизняна, адже вся відомих торгових марок. Показували техніку Лозовського кузнечно-механічного заводу. Вони багато новинок показували. Це і дискові агрегати, і ґрунторозпушувач. Це червона зірка, яка сьогодні називається Ельворті.
яка відновлює, так сказати, свою билую славу. Багато техніки сьогодні нової, це і дискові борони, і нові сівалки, оновлені зовсім з варіаторами. І такі сівалки господарства куплюють і, в принципі, не жалкують. Вони відповідають, так сказати, і ціні, і якості сьогодні. Після того, як демонстрація техніки завершилась, аграрії оглянули демо-поле, де представлені найкращі для нашого регіону сорти сої та гібриди кукурудзи і соняшнику. Ми пропонуємо на сьогоднішній день на ринок не тільки високоякісне насіння соняшнику, кукурудзи, це гібриди і пшениці, є, а також і засоби захисту рослин. Це практично на кожну культуру є система захисту, яка забезпечує високі врожаї, яка забезпечує гарантований врожай. Також ми пропонуємо новинки. Кожен рік компанія випускає нові гібриди, які потребує ринок, які потребує товаровиробник з покращеною якістю, з покращенням, якщо соняшник, то це з покращеним вмістом олії, більший вміст олії, з більшою врожайністю, більш стійкі до хвороб. Кукурудзи, насіння кукурудзи, це в першу чергу це гібриди, які стійкі від посухи. Агроресурс є надійним партнером для нас і важливим, так як компанія займається не тільки продажем техніки, вони розширюються, збільшують свої обсяги продажів. Серед гібридів і такі, які вже не один рік тішать господарів високими врожаями і новинки. Компанія Ліма Грейн увагу акцентує на гібридах, здатних ефективно використовувати ґрунтову вологу. Вони об'єднані брендом Гідра Нео. Ці гібриди останні роки демонструють досить високі врожаї, більше 10 тонн принаймні. От, а такий гібрид, як Адевей, от в минулому році демонстрував урожайність на теренах Вінниччини в межах 12-13 тонн в заліковій вазі. Велика частина портфелю гібридів соняшнику від компанії Ліма Грейн – це є посухостійкі гібриди. Це є гібриди, які в своєму геномі мають гени, які контролюють рослину-паразит вовчок. Це гібриди, які дозволяють працювати за так званими технологіями «чисте поле» або «clear field» технології. Наша компанія, наш персонал, наш менеджмент спрямований на те, щоб товаровиробник отримав максимально можливий результат і максимально прибуток. Тому що девіз компанії «Ліма Грейн» – це селекція вашого прибутку. Компанія «Агроресурс» допомагає в цьому? Компанія «Агроресурс» є одним із наших таких серйозних дистриб'юторів. «Агроресурс» – це компанія професіоналів, які розуміють ті проблеми, які є на ринку, які досить ефективно працюють не тільки з насінням, а й з технічними засобами, з засобами захисту рослин. Канадська соя «Прогрейн» займає лідируючі позиції за площами посіву в Україні. Крім неї, учасникам агротест-драйву представили також ексклюзивні сорти сої компанії «Агроресурс» «Аляска» та «Саска», які зарекомендували себе як високоврожайні та адаптовані до наших ґрунтово-кліматичних умов. Насиченим був агротест-драйв. Кожен учасник відкрив для себе чимало нового. Як не крути, а без сучасних технологій про перспективу марно думати. Маючи потужну різнобічну підтримку від агроресурса, аграрії з ним співпрацюють усе тісніше. Як результат, компанія збільшує частку свого ринку з кожним роком.